Відмовили у підписці про невиїзд Руслану Трубачу і Асану Чапуху та допитали свідків обвинувачення, які нічого не пам'ятають. Так завершилося чергове судилище над фігурантами так званої справи Веджія Кашка. Вперше з моменту арешту усі четверо несправедливо звинувачених у вимаганні грошей кримських татар до суду приїхали зі своїх домівок, а не автозаком з камери Сімферопольського СІЗО. Більше подробиць із зали окупаційного Київського райсуду Сімферополя розкаже Тетяна Сулій. О 9:50 ранку за Києвом в окупаційному Київському райсуді Сімферополя чергове судилище над кримськими татарами. Тут слухатимуть свідків обвинувачення у так званій справі Веджія Кашка. На лаві підсудних Асан Чапух, Руслан Трубач, Бекір Дегерменджи і Казим Аметов. Вперше сюди вони приїхали з дому, а не з Сімферопольського СІЗО. Минулого тижня усіх чотирьох відпустили під домашній арешт. Усі, хто чекають їх ззовні, впевнені, судять сьогодні невинних. Четверых наших соотечественников пытаются обвинить в якобы вымогательстве денег у гражданина Турции. Хотя по существу этот гражданин Турции мошенник, жулик. Альфонс похитил эти деньги. И из-за чего при проведении этой спецоперации погиб ветеран крымско-татарского национального движения Веджия Кашка. Мы собрались здесь, чтобы поддержать наших единоверцев, наших братьев, чтобы они не падали духом, и пусть знают, что они не одни, народ с вами. Адвокат Айдер Азаматов спробував домогтися від тутешніх суддів змінити домашній арешт на підписку про невиїзд для двох своїх підзахисних – Руслана Трубача і Асана Чапуха, але нічого не вийшло. Защита заявила ходатайство о необходимости изменить меру пресечения на подписку о невыезде Чапуху, Асану и Руслану Трубачу, потому что у Асана имеется запрет на посещение врачей. Он не может сейчас заняться процедурой оформления и прохождения комиссии по оформлению инвалидности. Заслушав мнение прокурора, прокурор возражал, суд отказал в удовлетворении этого ходатайства. На роль свідків прокурори, вочевидь, запросили студентів юридичного вишу, жартує адвокат Айдер Азаматов. Одному з них 24, іншому лише 19, але з пам'яттю у них проблеми. На суді, по суті справи, не могли згадати ні дат, ні прізвищ, ні деталей обшуку, де вони були понятими. Свидетели на наши вопросы отвечали стандартно. Не помню, но было, не все запомнил. На вопрос, какое количество людей было, они не могли ответить. На вопрос, видели ли, например, Казима Аметова демонстрировали для того, чтобы он, свидетель мог определить, видел он его или не видел. Он не смог ответить на вопрос, видел ли он вообще где-то его. Судилище над Казимом Аметовим, Бекіром Дегерменджи, Русланом Трубачем і Асаном Чапухом продовжиться за тиждень. Наступне засідання призначили на 5 лютого. Тетяна Сулій, Заман, АТР.